Україна має феномен. Це музика. В Україні зцілювались музикою. В Україні існувала музика для зцілення. Лірники, бандуристи, примівники. Це цілу історію України, можна бачити це. І це унікально. І я хочу вивчити це. І я хочу, бо Бог дав мені шанс доторкнутися ближче до цього меджика. Бо кожен раз, як я виходила на сцену хвора, навіть з запаленням легенів, я йшла здоровенька, мені не треба було ні ліків, ні антибіотиків. Лише верталася до гуцулів, кажу, ще співайте щось, бо мене вставляє.